Уже 3 місяці комунальники тестують міські мережі. Вже нарахували майже 200 поривів. З півсотні їм ще треба ліквідувати. Теплові мережі у нас кожного року вони старішують і старішують. І практично для того, щоб зробити капітальний ремонт, а це треба попередні ізольовані труби положити, зробити магістралі, то це треба як мінімум 1 200 000 300 кожного року вкладати. Таких грошей, говорить Володимир Винокурнів, підприємства ні навіть у держави немає. Ремонт теплових мереж цьогоріч уже з'їв майже 3 мільйони. Легше було б, говорить директор Теплокомуненерго, якби містяни вчасно та у повному обсязі сплачували за тепло та гарячу воду. Борг у нас, якщо порівняти з Україною, вроді би не такий би вже здоровий, але для нашого міста десь у нас 10 мільйонів заборгованість за природний газ. А заборгованість населення перед нашим підприємством 20 мільйонів. Тому підприємство намагається економити, де може. Запозичені кошти в ЄБРР модернізує котельні. Частину тепла ми купуємо на Черкаський ТЕЦ, що нам дозволяє менше споживати природного газу, а спожити тепло ми перерозподіляємо і направляємо нашим споживачам. І на Менделєєва 5 ми, надіюсь, що в цьому місяці практично ми вже вводимо новий котель. До кінця місяця будемо вводити це на щепі, який буде працювати. Це зовсім нова технологія. Новий котель, говорить директор комунального підприємства, дозволить економити в рік до 3,5 мільйонів гривень. Крім того, задля заощадження коштів всі котельні цьогоріч обладнають лічильниками. У наступному році їх встановлять в усіх багатоповерхівках. Попри фінансові обмеження, запевняють у мерії, підготовка до опалювального сезону йде за графіком. Впродовж 2 тижнів ми плануємо завершити всі випробування і вже стабільно, ритмічно подавати гарячу воду. Паралельно з ремонтом тепломереж комунальники замінюють і старі котли. Нові дозволять зменшити споживання природного газу та поліпшити якість послуг. Загалом в Черкасах проходиться підготовка найкраща в області і одна з найкращих в Україні по ступеню готовності об'єктів до роботи в осінньо-зимовий період. Зиму, сподіваються комунальники, черкасці зустрінуть у теплих квартирах. Єдине, про що просять – розрахуватися з боргами. Марія Гаврилян, Роман Буша, Вікка, новини.